У Корольовському районному суді Житомира продовжують розглядати справу житомирського блогера Василя Муравицького, якому інкримінують державну зраду. Якщо на минулому засіданні обвинувальний акт підсудному не вдалося зачитати через відсутність двох із трьох адвокатів, то цього разу через відсутність у судовій залі самого підсудного. Згодом дізнаємось, останнього не доставив конвой. Ситуацію роз'яснює суддя Ніна Янчук, зачитуючи наступне. На адресу суду 24.11.2017 року від Національної поліції України, Головного управління Національної поліції в Житомирській області, рота конвойної служби Головного Корольовського районного суду міста Житомира. Повідомляємо, що 24.11.2017 року доставити підсудних до Корольовського районного суду міста Житомира не представляється за можливе в зв'язку з тим, що особовий склад роти конвойної служби Головного управління Національної поліції в Житомирській області залучений до відпрацювання по забезпеченню охорони публічного порядку на території міста Новоград-Волинський. Прошу з порозумінням поставитися до виникли ситуації. З повагою, заступник командира Черниш. У результаті і прокурор, і адвокати Муравицького одностайні. Продовження судового розгляду неможливе без присутності обвинуваченого. Тому одноголосно наполягають на перенесенні засідання. Вважаю, що неможливо продовжити судовий розгляд. Кримінальний процесуальний кодекс не дозволяє нам розпочати зупинення справи без участі відповідно обвинуваченого. Підзапис не знаходиться під вартою, і хотіли, щоб наступне все ж таки задовільне призначене засідання був доставлено наш підзапис для участі в судовому засіданні, оскільки я думаю, що буде стояти подальше питання щодо зміни йому в запобіжному заходу. Зрештою, суд відкладає розгляд справи на 20 грудня, однак ані захисники обвинуваченого, ані активісти не ймуть віри у те, що дійсно не знайшлось конвою, аби доправити Муравицького до суду. Коли потреба було доставити Муравицького до апеляційного суду, коли розглядалось питання щодо визначення підсудності, Муравицький був доставлений до суду за 15 хвилин з місця ВС. Чому сьогодні? Ну, це питання більше, я думаю, що сторона обвинувачення може повідомити, чому саме конвой не зміг доставити сьогодні Муравицького до суду. Як на мене, щось коїться таке, про що ми не знаємо, так? Подробиць ми не знаємо. Скоріше за все, там все це було вже сплановано, тобто якимось чином переносять, що коїться там за лаштунками в суддівських кабінетах або ще вище, ми не знаємо. І, як на мене, це переноситься навмисно, тобто там якимось чином розтягується ця ситуація, для чого, ми не знаємо. Не думаю, що не було кому доставити цього, скажімо, підозрюваного. Я не думаю, що не було кому доставити. Це може бути просто така відмазка і все.